Травневий чемпіонат Європи з карате, що відбувся у турецькому місті Ізміт, приніс львів'янці Катерині Кривій не тільки дві золоті медалі, а й звання найкращої спортсменки місяця за підсумками травня. Катерина вперше отримала звання найкращої спортсменки місяця в Україні, а її особистий наставник Ігор Богдан став найкращим тренером останнього весняного місяця. Краща з кращих каратистка Катерина Крива вперше отримала відзнаку найкращої спортсменки у травні 2017 року. Це почесне звання 25-річна львів'янка отримала завдяки блискавичному виступу на травневому чемпіонаті Європи в турецькому місті Ізміт, який став першим чемпіонатом континенту, що провели в статусі олімпійського. Для самої спортсменки такі відзнаки – це ніщо інше, як стимул до нових звитяг. Це завжди приємно і для мене це важливо, тому що це перша моя така нагорода на Львівщині. І дуже приємно отримувати вже в рідному місті Лева цю нагороду. І, в принципі, я щаслива, і це дає таку більшу мотивацію. У Туреччині Катерина двічі підіймалася на найвищу сходинку п'єдесталу пошани. Вона стала найсильнішою у змаганнях куміте у ваговій категорії до 50 кілограмів, після чого здобула медаль найвищого гатунку у команді першості. Крім спортсменки, нагородили і її наставника у номінації «Найкращий тренер травня». Це максимальний результат, на який можна було розраховувати на цьому чемпіонаті Європи. Так, в мене вперше в кар'єрі спортсменка такого рівня, яка працює, скажімо, вже на рівні топових спортсменок світу. І ми робимо все для того, щоб не зупинятися на досягнутому. Головним конкурентом у боротьбі за звання найкращого був представник кульової стрільби Павло Коростельов. В нього ще все попереду, він ще молодий спортсмен, щойно виповнилося 20 років йому недавно, то він, я впевнений, що він ще буде кращим спортсменом майбутніх місяців. Нікуди він від таких високих результатів не дінеться, враховуючи його стрімкий зріст в його спортивній кар'єрі. Додамо, зараз у спортсменки тільки одна ціль – здобути ліцензію на літні Олімпійські ігри 2020 року в Токіо. Андрій Дідовудюк, Віталій Ільчишин. Правда тут.